Маленький чемпіонат України з пляжного волейболу «Сидячи». Так назвали змагання у Дніпрі їхні організатори. Серед учасників 7 команд – спортсмени з Луганської області, Харкова, Києва, Бахмута і Дніпра. Турнір товариський і мотиваційний. Більшість його учасників – люди з пораненнями та ушкодженнями після війни, ДТП або інших драматичних ситуацій. Вони не залишаться за бортом суспільства, а особливий спорт буде розвиватися. Такі дві мети переслідував перший чемпіонат, який відбувся у Дніпрі на пляжі Монастирського острова. Тетяна Подзюбан – учасниця двох паралімпіад у складі збірної України в інваспорті з 1994-го, але у волейбол не грала останні 12 років. Сьогодні ж її посмішка без перебільшення осяває майданчик. Навіть обіцяна злива відступила. Настільки не хотілося учасникам відміняти змагання. Завзяті у нас люди. На чемпіонат з пляжного волейболу в Дніпрі Тетяну привело кумівство і спрощена система гри. Разом із чоловіком Сергієм і кумом Миколою зібрали команду, назвалися «Кум». 3 на 3 грають, вже менше ігроків, легше зібратися в місті всім, тому що всі ж зайняті, взрослі, працюють. Тому 3 на 3 легше грати. Ну, зібрати команду, не грати, а пляжний. Ну, пляжний взагалі во всьому світі слабо розвит, тому... Поэтому будем развивать. В 1994 году мы были во всех видах спорта. Плавание надо, мы в плавание пошли. Стрелять надо, мы пошли стрелять. Потому что было людей мало. Ну а с развитием мы определились и пошли в волейбол сидя. На гральному майданчику є й ті, кому волейбол сидячи дається набагато важче, ніж звичайний. Я на собі це відчув, тому що я вперше граю в волейбол сидя. Це крайне складно. Вот, гораздо проще классический волейбол, который я, в общем-то, как-то играл и умею, а здесь, ну, как-то совсем не так. Но, как сами люди, у которых есть проблемы, ну, с, повышен, да, иначе, которые не могут иначе, да? Да, они говорят, что как раз вот то, что мы, ну, скажем так, да, у нас есть все, и руки, и ноги. И вот это нам мешает играть в такой волейбол, оказывается. Гравці команди реабілітаційного центру «Помоги себе сам» перелічують м'язи, які вони в себе раптом відкрили. Але цей біль – ніщо порівняно з душевними ранами, які привозять учасники бойових дій з передової. І тут фізичні навантаження та командні ігри – дієва терапія. Взагалі будь-яка фізична нагрузка, фізичні, особливо спортивні змагання – вот, они очень полезны. Тем более люди, у которых есть повышенные требования, да, не говорю с ограниченными возможностями, наоборот, скорее. Вот, они, конечно же, это их сплачивает, это им дает надежду, они чувствуют себя совершенно нормальными, социализированными. Проблемы с психикой в первую очередь лечатся нагрузками фізичними. Команду з волейболу сидячи переселенець із Донецька Олексій Харламов, гравець збірної України, зібрав рік тому. Сьогодні їх у Дніпрі 17, як і номер у самого граючого тренера. Я для всіх учасників бойових дій ось ставлю за приклад розвиток волейбольної команди Боснії і Герцеговини. Коли у них був конфлікт у 90-х роках, комбатанти, які отримали травми, почали створювати команду у себе в Боснії. Наразі в них у Боснії та Герцеговини 29 команд. 29. З волейболу сидячи. У них волейбол сидячи на другому місці після футболу національного. І вони спочатку не хапали зірок з неба, але років через 5 вони почали виступати на високому рівні, і зараз це команда перша, друга на світовому рівні. Олексій зізнається, чемпіонат збирав передусім для своїх підопічних. Їм уже час пробувати сили в змаганнях і рухатися далі. Наприкінці листопада команда могла б вирушити на турнір до Німеччини. Треба тільки знайти гроші – 60 000 гривень. Ольга Владимирова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.